Пане Андрію, вітаємо вас. Дуже дякую, що долучились до нашої розмови. І вітаю вас на рідній землі і з тим, що ви тепер маєте можливість обійняти своїх рідних та друзів. Пане Андрію, перше питання просто як ви? Що ви робите цілий день? Чи не втомилися ще від обіймів? Добрий день. Я харчуся зі своїми рідними, це найголовніше. А також я лікуюся. Потрібно лікуватися. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, взагалі, як пройшов весь період ось цього ув'язнення, знаходження не на рідній землі? Як до вас ставилися, цікаво дізнатися? Які взагалі були умови? Знаєте, взагалі це було дійсно дуже важко, але я розумів, що мене вдома чекають, тому я тримався. Також я хочу подякувати за підтримку усіх людей, які нас підтримували на протязі цього часу. А щодо ставлення до нас, у Верховному саме постійно кажуть на ви та інше, там добре ставлення до людей. Пане Андрію, да, и у меня Ильмаз, будет вопрос. будь ласка. А вы будете продолжать службу или что планируете делать дальше? Вибачте, але поки я не можу відповісти на це питання. Пане Андрію, чи збираєтесь ви продовжувати службу після лікування? Так, але я не знаю, що поки з лікуванням буде. Треба спочатку з лікуванням розбиратися. Ну, але амбіції на майбутнє такі є, аби все ж таки службу не полишати. Правильно я розумію? Так, я взагалі хочу залишитися на службі, дійсно, але спочатку мені треба повністю вилікуватися. Дякую вам дуже, пане Андрію. Дякую за те, що долучились до розмови. Ми усі бажаємо вам якнайскорішого одужання. Андрій Ейдер, звільнений з полону моряк, був щойно наживо зі студії телеканалу АТР.